На Харківщині ворог завдав удару кабом по обласному центру. У Харкові пошкоджено приватний будинок, автомобіль та часткове скління у двох багатоповерхівках у Новобаварському районі. Інформація про постраждалих не надходила. Ворог керованими авіабомбами обстріляв і Дергачі та Солоницівську територіальні громади. Є пошкодження, однак без постраждалих. У результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуювали 273 людини, серед них одна дитина. Про це звітують і надзвичайники. Напередодні рятувальники евакуювали людей із села Курилівка та селища Куп'янськ. Вузловий через постійні обстріли переважно вивозять літніх людей та осіб з інвалідністю. Для безпеки використовували броньовану техніку, закликають евакуюватися, допоки є така можливість. У цьому допомагають надзвичайники, поліцейські та волонтери. На Луганщині окупанти проводили наступальні дії, маючи підтримку з повітря. По Новоєгорівці вони завдали удар з авіації, намагалися штурмувати поблизу Греківки. У районі Балки-Журавки застосовували артилерійські установки. По укриттях українських оборонців спробували влучити скидами з 24 безпілотників. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях регіону далі детальніше очільник Луганщини. Нещодавно росіяни дозволили жителям Рубіжного викликати лікарів швидкої за допомогою 4 таксофонів, бо мобільний зв'язок в місті відсутній. Але із проблемами місцеві зіткнулись вже у перші дні, бо ввечері і вночі в населеному пункті діє комендантська година. Затриманим у цей час загрожує щонайменше штраф та затримання. Доводиться або ризикувати, або чекати надання екстреної медичної допомоги до ранку. Артем Лисогор додає, упродовж цього року так званій ЛНР провели понад 1200 заходів із пропагандою підвищення показників народжуваності і виховання послугу. Програма передусім охоплює заклади освіти, школи, позашкільні установи, виші. І з 1 вересня ця тема обговорюється, зокрема, на уроках родинознавства. Загалом від початку навчального року кількість таких заходів лише зростає, бо кожна школа отримала план організувати по 218 пропагандистських зустрічей і бесід, підкреслює очільник області. На Донеччині ситуація важкою стабільно залишається. У Курахівському пошкоджені багатоповерхівки і приватні будинки. У Гірнику пошкоджено будинок, у Дачному – адмінбудівлю. У Покровську пошкоджено будинок, також у громаді пошкоджено адмінбудівлю і крамницю у селищі Шевченку. У Новотроїцькому – дві адмінбудівлі. І це, на жаль, жахливі будні для цього регіону. У Краматорському районі пошкоджено базу відпочинку, 20 приватних будинків і 2 освітні заклади. На Бахмутщині пошкоджені 8 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. Усього за добу росіяни 8 разів обстріляли населені пункти Донеччини. З лінії фронту евакуювали понад 150 людей, у тому числі 26 дітей. 10 людей отримали поранення внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю. Це чоловіки від 35 до 70 років, 3 літні жінки і діти 9 і 13. Такі наслідки вечірньої атаки росіян на обласний центр. Діти перебувають у лікарні, їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Після огляду лікарів та надання першої допомоги двоє чоловіків та жінка від госпіталізації відмовилися. У лікарні на ранок залишається 3 людей, постраждалих внаслідок ворожого обстрілу Запоріжжя, 55-річний чоловік у стані середньої важкості, а двоє дівчаток 9 та 13 років побудуть під контролем лікарів ще кілька днів. Ще 7 людей лікуються вдома. Загалом упродовж доби окупанти завдали 247 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Війська Російської Федерації здійснили 6 авіаційних ударів по Запоріжжю, Роботиному, Малій Токмачці та Леватному. Випустили 142 безпілотники різної модифікації та здійснили 4 обстріли з реактивних систем залпового вогню і майже сотню артобстрілів. Надійшло 78 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Херсонщині російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад та адміністративну будівлю, житлові квартали населених пунктів області, зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили сільськогосподарську техніку. Через російську агресію одна людина загинула, ще 7 дістали поранення. На жаль, далі ми з вами також коротко оглянемо звіт від повітряних сил, українських сил оборони, адже повідомляють, що цієї ночі вдалося збити 31 ворожий безпілотник. У ніч на 20 жовтня із
21-ї години, якщо говоримо про вечір напередодні, суботи 19 жовтня, ворог атакував Україну балістичними ракетами із території Криму, ударними безпілотниками типу «Шахет» і дронами невстановленого типу із Єська і Приморсько-Ахтарська, це Російська Федерація. Усього радіотехнічні війська виявили та здійснили супровід 51 повітряної цілі. Це 49 безпілотників і 2 балістичні ракети «Іскандер». Повітряний напад відбувала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і мобільні вогневі групи. Станом на 10 ранку у результаті протиповітряного бою підтверджено збиття 31 ворожого безпілотника. Відбулося це у Вінницькій, Хмельницькій, Житомирській, Львівській, Одеській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Київській, Миколаївській, Дніпропетровській та Донецькій областях. 13 російських безпілотників локаційно втратили. Інформації щодо збиття або падіння наразі уточнюється та оновлюється. Ще 2 ворожих безпілотники полетіли у напрямку Білорусі, як воно останнім часом у них часто буває.